Так, давайте. Плыщи вставайте, Катюша, плыщи сюда на краечек вставайте. И Верочка починает. Я сьогодні йшла до школи, стала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тато, скільки ж можна вже чекати? Я ж іду на тут садок, а на вежі свій дорог. Молодчинка, Ванюша, твої слова. На листку в календарі, мов святкове гасло, 1 вересня в морі виписано ясно. Умі. І ось ми в школі, це наш клас, ми всі сюди прийшли учитись. Життя цікаве буде в нас, лиш треба добре потрудити. Молодці, давайте поаплодуємо. Бачите, які вони розумні. Кидаємо, молодці. Молодці, дуже добре. І так, дітки, до сьогоднішнього дня Арсеній і Настя кульки не чіпають. Ми домовилися, як повинні лежати ваші руки. Так. До сьогоднішнього дня що ви? Я нічого не боялася, чому ти не чекаєш? От, коли дійде очередь, я все розкажу. Ви ж не даєте мені нічого зробити. Я ж сказала, що сюрпризи на це не закінчуються. От що значить. Очередь до печенів дійде. І так, дітки, до сьогоднішнього дня вас всі називали маленькими. Називали вас дітками, які ходять в дитячий садочок. Скажіть, а сьогодні змінилося щось? Вас по-іншому будуть називати чи ні? Так. А що змінилося? Яке ж ім'я вам тепер даду? Правильно, молодці. Ви тепер сьогодні, ви бачите, скільки сьогодні вам уваги приділили? Найбільше з усіх, правда? Вас урочисто зустріли на лінійці, вам дали слово виступити, так? Вас сьогодні прийняли до нашої шкільної родини. Дуже-дуже добре, молодці. Скажіть мені, будь ласка, а від чого ви прийшли в школу? Вчитись. А ми всі дорослі, ми вже знаємо, як треба відповідати. Мужиком стати. Прекрасно, молодець, Тимур. Кіра, навіщо ти в школу прийшла? Піднімайся. Я доросла дівчинка, у мене вже школярка. Щоб навчитися читати гроші і ходити сама в магазин. О, як добре, молодець, правда, без цього ніяк. Віра, ти навіщо в школу прийшла? Я прийшла, щоб куневий виросла і ходила на роботу. Дай заробляла кучу діло, так? Так. Я буду президентом. Ох, нічого собі, звичайно, які у мене, я навіть не знаю. З вами буду спілкуватися, якщо у вас такі замашки з самого маличку. Саша, ти навіщо в школу прийшов, Сашко? Щоб всього навчити. Правильно. Ну я думаю, що у вас у всіх одне бажання зараз сідати. Правильно. Прийти до школи і чогось навчитися. Так. Дізнатись чогось новенького, так? А ще мені б дуже хотілося, щоб ось ви прийшли сьогодні. І мені б хотілося, щоб ви стали найкращими друзями. Щоб ви всі товаришували, щоб ви нікого не ображали. Я сподіваюся, що все, що я говорю, це буде правдою, так? І ви будете дійсно гарними товаришами. Скажіть мені, а хто такий гарний товариш? Як ви розумієте? Віра, хто такий гарний товариш? Вставай, зайка. Це тот, хто завжди чим-то ділиться. Так. Дуже. Правильно, ніколи не ображає, так. А ще, як ви вважаєте, гарний товариш – це хто? Машуля, хто гарний товариш? Хто хорошо вчиться, хорошо відповідає на примір. Хто, який старається, хорошо. А ще, Віра, хто у нас гарний товариш? Це добрий чоловік, як... Людина, добра людина. Которая діється, дає місце бабушка, там дедушки, дає місце сісти там в автобусі і где-то, і уступають міста. Так, ну хорошо. І так, ми з вами з'ясували, що добрий товариш – це, по-перше, добра людина, так? Яка ніколи не образить і завжди тобі допоможе. Я сподіваюся, що ви всі мої учні будете саме такими добрими товаришами і будете дуже добре вчитися. Так, будь ласка, Настя, Юля, Соня і Кіра зараз нам теж віршики підготували. Соня Малахова, будь ласка, Юлечка, швидесенько. Ми зараз будемо так і говорити, і діток послухаємо, тільки нам підготували.
Починаєш потім? Тільки правильно дає знання, вміння і інше диво. Коли у тебе все це є, то ти зростатимеш щасливо. Пляш, з дитсадком ми розбрались. З дитсадком ми розбрачались. У нас канікули були, а сьогодні ми зібрались у перший клас. Молодші. Я хвилююсь, як ніколи. Я хвилююсь весь час, адже я прийшла до школи перший раз у перший клас. Цього року довге літо, дні йдуть поволі. От прошу його не скоріше, я можу вчитись в школі. Так, ну. Все читала букварі, діду, себе і сестрі. Молодці, бачите, як буду правильно навчатися. Молодці, так, да, аплодуємо, правильно. Сідайте, сідайте, молодці. Дітки, а тепер у мене до вас буде таке запитання. Скажіть, а звідки ви всі потрапили? Куди? Куди ми потрапили? Давайте краще так. Школа. Куди? Клас. Клас. А де він знаходиться, цей клас? У школі. Так, у школі. А ви знаєте, як називається наша школа? Ліцей. Правильно, ліцей. Поплатий ліцей. Правильно. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а ви знаєте, де ви живете? Так. Де? На Україні. На Україні. Молодці. І ви у мене сьогодні всі такі гарно вдягнені. Подивіться, які ви. Якщо ви ще не встигли роздивитися один одного, то можете це зробити зараз. Подивіться на свою сусіду або сусідку і подивіться, які ви всі красиві. Ви всі одягнені у вишиванки. А ви знаєте, що таке вишиванка? Так. А що це таке? Це такий національний одяг, який одягають саме українці. Так як ми з вами живемо на Україні, то ми є українцями. Крестика вишивають. Да. Подивіться, вишиванки бувають різні. Ви сьогодні всі гарно вдягнені, і у кожного вишиваночка своя різна. Але у кожного вона дуже-дуже красива. І такої, як у вас, нікого більше немає. Так? У нас люди на Україні всі одягають одяг. Дівчата сьогодні у нас вбрані у віночках гарних, красивих. Так? І вдягнені вишиванки. А ще хлопці іноді, коли одягаються, то вони одягають такі штанці червоного кольору. А може це знак, як вони називаються? Шаровари. Молодець, Ваня, шаровари, правильно. Це теж для хлопців. Вчили, молодці. Якщо дівчата одягають віночок, то хлопці одягають такі штанці, які називаються шаровари. Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, а ви знаєте, що? Хто мене задав? Що? Ще бувають штанці красної кольор. Або? Синій, правильно, молодець. Да. Так, дітки, скажіть мені, будь ласка, а прапор нам бачили? Так. А він в двох кольорів він складений? Синій, синій, синій. Ангеліна, ми не переживемо. Синій небо, а жовтий поле. Правильно. Вважається, що синій колір, так, це колір нашого красивого неба. А жовтий колір, то це жито. Це жито і пшеничка, та, яку ми сіємо для того, щоб щось мати зиму, так? Дуже добре. А що? Дітки, а хто знає, що це таке? Герб України. Це герб України, правильно, молодці. Везун, правильно. Які ви в мене везуні? Дуже добре, мені навіть про це говорити. Будь здоров. Там все є, так. Ребята, а хто мені ще підкаже і скаже, а які у нас є ще символи з вами на Україні? Які, Дарина? Вербайка. Умнічка, верба і калина. Подивіться, це такі рослинки, які ростуть у нас на Україні і вважають їх нашими символами. Бо тільки на Україні, ну, може не тільки, але найбільше ми їх можемо зустріти саме у нас на Україні. Вербу і калину. Це є наші символи. Віра, що ти хочеш знати? Вербу завжди носить церкву. Так, да, є таке свято, дійсно, коли святять вербу, вербна неділя називається, правильно? Дуже добре, дуже добре. Так, тепер у нас, будь ласка, Лев, Маша, Діана, я допоможу тобі виходити, і Ріточка. Давайте, давай, Діанка, я тобі допоможу. Де ж ти забула, я тобі підмагу. Давай. Лев, ти.
Лев, починай. Не журіться, добре буде, головне, що ми прийшли. Чачеш якось в школі люди, подивись, як підросли. Молодець. Ось і ми тут відростемо. Ідь на школу, нас зустрічай, вчитися сюди йдемо. Чи ж тут двері відчиняють? Будьте всі до нас прихильні. Будьте всі до нас прихильні. Бережіть. Бережіть, любіть усіх. Розставимось. Всі ми сильні, навіть білий мудрий теж. Молодець, Ріночка, твої слова. Як воно в школі буде, як родитись наші, але видуть дізнес люди, навіть дуже видать. Видать, ні, я в цьому не сумніваюся з такими прагненнями, як у нас у Єри, що вона вже мріє стати президентом, то точно будуть видатними люди. Що ти хочеш, Ірочка? А, все. Молодці, давайте поаплодуємо нашим дітям, вони готувалися. Давайте, давайте, молодці. Дітки, скажіть мені, будь ласка. А чи любите ви загадки згадувати? Так. Зараз загадаю вам декілька загадок. Відразу дам вам невеличку підказку, що всі відгадки, то є шкільне приладдя. Ви готові це послухати? Так. Тоді уважно слухайте. Хто мене не готовий ще слухати? Всі готові. Одну ногу маю, та журби не знаю. По паперу ходжу, все написати можу. Та сама ніколи не буду ходити. Мусять мене діти по зошитку ходити. Молодці. А как? Можливо, ви знаєте? А ну. Я негарно написала, а вона усе злизала. Олі всі мої сусідки це вертляла буквоїдка. Хто це така? Сірка. Так, а ми ножиці всі поклали на парку. Зараз і до неї дійде черга, зараз ми не попрацюємо. Ще одна загадка дуже цікава, дітки. В мене є чудовий дім. Все, що треба, є у нім. І живуть в будинку том, книги, ручки і альбоми. Що це за будинок? А що, ми в пенал можемо і альбом впихнути? Рюкзак! Правильно, то ж є рюкзак. Молодці. І, до речі, у мене до вас питання. Діти, а чи знаєте ви, що треба класти у шкільний портфель, щоб не покласти нічого зайвого? Що повинно бути у портфелі? Віра, мовчки, тільки ручка. Гумка, достатньо, гумка, Ванечка. Пенал. Пенал повинен лежати. Настя, що ще повинно? Зошити. Зошити. Сонечка, що повинно лежати? Ручка. Ручки повинні лежати. Кирюша. Пенал. Казала ж пенал. Олівці. Олівці. Стирал. Викрикуємо. Маша, що ще повинно? Гумка. Що стирати? Ну, карандаші. Стружилка. Так. Денис, що повинно ще лежати в портфелі, як ти вважаєш? Ангеліна, що повинно лежати? Понятно. Дарина, що? Альбом. Альбом. Сонечка, що повинно лежати? Книжка. Книжка обов'язково. Віра? Лінійка, там десь. Пенал. Ну, пенал вже казала, а лінійка добре. Ріточка, що? Ножиць. Ножиць. Кісточки. Пензлик обов'язково повинні лежати. Фарба. Юр, що повинно ще лежати? Фарба. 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 Кирюша, що ще треба покласти у портфель? Фломастери. Лев, що треба покласти? А чого ти плачеш у нас? Я хотів сказати книжки. Ну, вибач. Ну, це ж, а чому ти відразу плачеш? Ну, ти подивись, скільки в нас бажаючих діточок. Скажи щось інше. Давай, я тобі даю можливість сказати. Що ще повинно лежати в портфелі, окрім книг? Подумай. Фломастер. Що? Ну, фломастери повинні там лежати? Так. Ти мур? Олівець. Олівець. Ну, достатньо, вже повторилися тисячу разів. Що, Юра? Учебники. Ну, підручники, книжки. Дуже добре. А я вам зараз прочитаю один вірш. І ви послухайте. Як один хлопчик, називається вірш Миколка першокласник, як він збирався до школи. І скажете мені, що він зайвого в портфель поклав. Добре? Всі мене готові слухати? Слухаємо тоді. Перший раз малий Микола став збиратися до школи. Поліця поклав у сумку. Книги, ручку, зошит, гумку, м'яч, перо, граблі, подушку, навіть м'яку пампушку, два медмедики, лопату, білочку руду хвостату, луки, стріли, рушницю, щит,
букейку поляницю, ще стільця, стола і парту, ще географічну карту, трактора, машину, мило. Вже на дворі звечеріло, сів Микола, дума. Чи усе поклав у сумку? Як ви вважаєте, усе поклав? Чи багато зайвого наклав? Багато! А що ж не зайвого наклав? Закрили всі ротики. Я кажу, закрили всі ротики. І мої учні вже дорослі знають, що викрикувати з місця не можна. Лише піднята ручка є сигналом до того, що ви можете щось сказати. Ваня був один єдиний, хто тримав ручку і тримав закритий ротик. Ванюш, що він далі поклав у портфель? М'яч. Ляночка, що він далі? Подушку. Соня, що ще зайве ти почула? М'яч. Ну, м'яч був. М'яч і подушка вже були. Кирюша, що зайве поклав? Трактор. Лев, що зайве поклав? Машини разні. Тимур. Перо. Катюш. Два медведя всунув туди. Юля, що ще? Ріточка, що ще? Полуниця була? Ну, хай буде була. Соня, що ще поклав? Граблі навіть усунув. Дарина, ще що? Лопату засунув. Ще, Вера? Відро. Відра, мабуть, не було. Вера, що ще засунув він туди? Лопату. Лопату казала. Ляна, ще? Парту навіть туди вмудрився всунути. Географічну карту, так? І стіл. Стіл, правильно. Стіл. Все, молодці. Я сподіваюся. І стрілянку. І лук зі стрілами поклав, так? Так. Все, ви самі собі. Дітки, я вважаю, що ви в мене не будете такими Миколками, першокласниками. Ні. І в школу в понеділок принесете мені портфель такий, який потрібно. Добре? Так. Дуже добре. Так. Так, давайте ми дослухаємо. У нас ще Ваня і Саша готували віршики. Останні наші хлопці і почнемо робити щось цікаве. Швиденько, дітки. Бо ми не встигнемо, будемо. Давай, Ваня, починаємо. Зараз? Зараз я не час. Ось і спереді знайома, я йду у перший клас. Всі на мене усміхаються. Ти швидко вітає нас. Адже ми прийшли до школи перший раз у перший клас. Перший клас. Добре, молодець. І Саша, закінчуй. Перший день навчання? Перший день навчання. І зі страху села, будемо сидіти там, зберіться у Солодкова села. Все навколо сміється, все навколо співає, день такий знаменний раз в житті. Раз в житті буває. Молодці. Сідай. Іди сюди, Ангеліна. Ваня, пам'ятаю на карандашик, у кожному ручки дай, пожалуйста. А що там? А, де тут була в цій колоді? А вона розтягнулася. Садись. Тимур, давай, у тебя много энергии, я знаю, уже каждому ребенку карандашик в ручку. Давай. Пока нет, пока до клея далеко. Берем, там уже есть, иди по своему мясу. Раздавай, вот Катя, Юля, раздавай. Так. Детка, зараз я приходит так и внимание, будет уже цикаться. Мы сегодня... Сейчас закончим. Сейчас закончим.
Смотри, нам нужно пройти на пустыню. Хорошо, соседки, посидите. Поменяйтесь, наверное, с Верой местами, за твоими бантиками ее не видно, а ты там сюда. Опусти мне, сказали это. Прянить, прянить. За ее веночками видно. Да. О, она как хорошо. Отлично. Вот, а ну смотрите, всех видно?
нами. Да, мне мальчика не видно, да. Не даже стать. Много не видно? Нет, мало мальчика. Крюка не видно, да. Так, вперед его спустите. Кирюша, поднимись выше. Поднимись. Саня, тебе как дождь начинается. Подожди, сейчас может, подожди. Подожди, возьми линейку, размерь правильно. Да. Чик-чик-чик-чик. Развернуть их сразу надо. Разворачивайте салфетки, деточки. На них будем ставить тарелочки. Сейчас,